Одна туфля, яка може коштувати кар'єри. Американська співачка Брітні Спірс у своєму інстаграмі поділилася фото розкішної туфельки від французького взуттєвого модельєра Крістіана Лабутена. Взуття зі зміїної шкіри вартістю 6 тисяч доларів співачка купила кілька років тому, але жодного разу так і не взула. Ця публікація викликала бурхливу реакцію шанувальників Брітні. Її критикують за марнотратство. Але це півбіди. Дісталося Брітні за те, що своїм постом вона схвалює жорстоке ставлення до тварин. Виходить, що даремно витрачено величезні гроші, адже взуття стоїть на полиці та абсолютно даремно загинула безневинна змійка. Зазвичай зірки ретельно ставляться до своїх публікацій на публічних майданчиках, але часто таки припускаються помилок. Як правило, це стосується перших їхніх постів. Тож ми вирішили погортати інстаграми зірок в пошуках дивних публікацій, до яких не дісталася цензура. Ні для кого не секрет, що підтримувати досконалий образ зірок в найпопулярнішій у світі соціальній мережі Інстаграмі допомагають стилісти та менеджери. Але якщо понишпорити перші пости відомих людей, до яких не встигли наблизитись професіонали, можна знайти чимало цікавого. Ми стерли пальці, але догортали профілі знаменитостей до самісінького дна. А що там знайшли? Далі! Не лякайтеся, це Потап не з переляку лементує від радості, що відкрилася його власна студія звукозапису «Мазгі», а разом із нею і особиста сторінка Олексія в інстаграмі. То ось із чого все починалося. Дещо розчаровано пишуть під цим відео фанати Потапа, яким стало сили догортати до початку його профілю. Утім, більшість підписників оцінили таку оригінальну появу відомого продюсера в інста. Ух, розрив, аж пульс підскочив. А от у фанатів Валерія Меладзе не тільки пульс підскочив від його найпершого допису в інстаграмі. Багатьом закортіло підживитися чимось смачненьким. Адже співак вирішив зареєструвати свій профіль у той момент, коли його грузинська душа саме розгорнулася. Просто посеред розкішного застілля. Так вип'ємо вже за це, друзі. Каво, Маркус? Аргадуємось. Меладзе навіть підписав це відео каламбуром «Інстограм», обігравши назву соцмережі та ідеальну дозу міцного алкоголю. Про сторінку Меладзе пишуть, що це один із найдушевніших акаунтів зірок, бо співак завжди ділиться фото та відео з-за стіль. А от однією з перших фото в інста дружини Валерія Меладзе Альбіни Джанабаєвої стала зовсім не гламурна світлина із зубром. Точніше, зі скульптурою зубра, відомого символу Білорусі. Так співачка відзначилась на фестивалі у Вітебську у 2012 році, коли й вирішила зареєструватися у цій соцмережі. Скромне фото зібрало усього 10 коментарів, один з яких одначе повторився двічі. «Альбіно, бажаю вам таких же рогів», – написав якийсь хейтер, певно, натякаючи на чутки про її шури-мури з Меладзе, які ширились уже тоді, за кілька років до їхнього офіційного зізнання про стосунки. Того ж 2012-го зареєструвалася в інстаграмі ще одна екс-віагрянка Віра Брежнєва. Погодьтеся, на своєму скромному першому фото в соцмережі Віра зовсім не схожа на гламурну зірку зі свіжих постів. А в коментарях під цим дописом, як кажуть у мережі, справжня дискотека. Підписники Віри влаштували змагання, хто догортає сторінку кумира до дна, а це більше, ніж 2000 світлин. А от Леся Нікітюк врятувала свою 3-мільйонну армію підписників від стирання пальців об екран телефону. Бо щоб дістатися початку її профілю, доведеться прогортати більше 3000 постів. Нещодавно популярна телеведуча сама показала перше фото з архіву, яке було зроблене ще 2012 року. І підписники не втримались від коментарів. У 2019 році ви маєте кращий вигляд, без образ.
Пугачова ж своїм першим фото в інста викликала хвилю ностальгії. Відкриваючи профіль у 2016-му, вона вирішила згадати молодість і показала, якою була у 27 років. «Пам'ятаємо вас такою, Аллочка», – написали підписники під фото. «Ви красуня». Але знайшлися і критикани, на вигляд глибоко за 40. Та примадонна навіть пальцем не поворухнула, щоб відповісти на ті закиди. А от хто справді здивував користувачів інстаграму, так це Філіп Кіркоров. Ті, хто витратив купу часу, щоб догортати його профіль до самісінького початку, у коментарях пишуть, що не очікували побачити світлину, де він обіймається з якимось красенем. І лише найуважніші розгледіли, що це чоловік Ірини Білик. Виявляється, співак саме тоді відзняв кліп на пісню, яку присвятив легендарній Людмилі Гурченко. А створити ідеальний образ покликав відомого стиліста і давнього друга актриси Аслана Ахмадова.